У храмі Різдва Пресвятої Богородиці попрощалася з бійцем Ярославом Кондришиним. Чоловік був членом Тернопільського осередку спілки української молоді. На фронт пішов влітку цього року. Загинув 27 листопада. Голова Тернопільської організації спілки української молоді Святослав Липовецький пригадує, яким був Ярка. Він був без амбіцій, але він був дуже обов'язковий. Я думаю, що в цьому якби така головна його була риса, тобто що ми завжди могли розраховувати. Він завжди на все відгукувався. Він був перший, коли треба було брати участь в якихось акціях, заходах. Ярослав Кондришин став 12-м сумівцем, якому вручили залізний хрест заслуги, каже Святослав Липовецький. Це є найвища нагорода, яку дає спілка української молоді за виявлений героїчний вчинок. Від церкви похоронна процесія вирушила на цвинтар. Над домовиною розгорнули синьо-жовтий прапор. Начальник групи морально-психологічного забезпечення Тернопільського районного територіального центру комплектування Святослав Трущак вручив прапор та грамоту пошани і скорботи мамі загиблого воїна. Прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до кінця служив ваш син. Має честь. Батько Ярослава каже, привів сина до громадської організації «Спілка української молоді» у 2007 році. З нашої родини дідо і вуйко в Криївці загинув. Я сам про те немало що знав, але сина хотів до того призвичаїти. У 2014 році Ярослав брав участь у Революції Гідності, каже його мати Галина Кондришин. Тоді він отримав кульове поранення в голову. Отримав кульове поранення в голову. У нього була шапка шкірна, така досить товста, і та шапка його захистила. В ньому куля застряла в ту шапку шкірну, і вона так попала в голову, але так чуть-чуть його поранила, і ми з татом обробляли ту рану. На другий день він пішов до лікарів, і так воно загоїлось, бо це було 10 років назад. А тут знову голову, кульове поранення. Галина Кондришин пригадує, коли востаннє спілкувалась із сином. Його повідомлення було останній раз 26 жовтня. Він у Фейсбуку приватні повідомлення написав мені, що він на позиціях. В понеділок я йому написала питання, одні питання. Чи ти змер? Що ти їв? Як ти спав? Де ти був? І все. Я чекала, в четвер прийшли з воєнкомату, повідомили, що він безвісті пропав. Все, я тоді зрозуміла. Наталія Бунчук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.